Воркшоп на тему «Депутатська субвенція та нова купюра номіналом 1000 гривень». В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У Миколаєві відбувся воркшоп, темою якого стала депутатська субвенція. Провів її аналітик даних громадської мережі «Опора» Андрій Савчук. Ми розробили спеціальний інструмент за посиланням subventions.org.ua, і ми будемо сьогодні навчати активістів і журналістів щодо того, як ці кошти передусім використовуються. На жаль, ми абсолютно ніяким чином поки не можемо вплинути на процес конкретного розподілу коштів, тому що, на жаль, рекомендації, які надсила наша організація Кабінету міністрів, були повністю проігноровані. Проте ми можемо дивитися і моніторити те, яким чином ці кошти використовуються передусім з тієї точки зору, що зараз у нас є виборчий період, і, на жаль, на значній частині цих коштів відверто піаряться ті чи інші політичні сили чи народні обранці. Оскільки є експерти в цьому напрямку, які вже здобули якісь знання, і цьому в інституті нас не навчали, тому дуже дієво, що саме практику дають на цих заходах. І ми сьогодні безпосередньо будемо практикуватися, тому захід буде практичний, не тільки теоретичний, то думаю, це дуже буде дієво і корисно. Воркшопи, тренінги заплановані в 20 регіонах України. Основна мета – навчити громадськість відстежувати фінансові потоки, які виділяються депутатами на реалізацію соціальних проєктів, говорить аналітик громадської мережі «Опора» Андрій Савчук. Воркшопи вже відбулись в Тернополі, Полтаві, Луцьку, Львові та Рівному, відбудуться в Житомирі, Вінниці, Харкові та Чернігові. Нову купюру номіналом 1000 гривень показали в Нацбанку. На ній зображений вчений Володимир Вернадський, а на задньому боці – президія Національної академії наук України. За словами голови Нацбанку Якова Смолія, в обіг 1000-гривневу купюру введуть з 25 жовтня. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот – майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Вчора був останній день, відведений Росії для звільнення українських моряків, захоплених біля Керченської протоки. Міжнародний трибунал ООН з морського права дав країні місяць на виконання свого рішення. Втім, як каже керівник групи адвокатів військовополонених Микола Полозов, вони готові, що Росія свої зобов'язання не виконає. Тож, наречена одного з моряків полетіла до Москви, щоб одружитися в слідчому ізоляторі. Більше розкаже наша колега з ЮА першого Олена Блізнякова. Тетяна Шевченко до Одеського аеропорту прибуває вночі. Саме з нього починається її шлях до Москви на власне весілля. Тетяна – наречена Віктора Безпальченка. Він один з 24 українських моряків, яких Росія захопила в полон торік у листопаді. Це дуже важко. Ми дуже довго добивалися згоди слідчого, щоб він дав дозвіл на проведення реєстрації. Місяців 5, напевно, після першого суду в січні. Тоді ми виявили бажання взяти шлюб. Це відбудеться в СІЗО. Приїде працівник РАЦУ на 10-ту ранку і, в принципі, пройде церемонія. За міжнародними документами шлюб в Україні дійсний. Ніяких проблем у нас не буде. Церемонія відбудеться завтра в московському СІЗО Лефортово. Щоправда, за рішенням Міжнародного трибуналу ООН з морського права, сьогодні російська сторона має останній день, щоб відпустити всіх військовополонених. Адвокат Микола Полозов каже, бранці готові до того, що країна-агресор своїх зобов'язань не виконує. На цей час усі 24 військовополонені моряки перебувають у слідчому ізоляторі. Ніяких сигналів з боку слідства чи інших представників російської влади щодо виконання рішення трибуналу нам не надходили. Крім того, щодо деяких моряків тривають слідчі дії. Зауважую, на додаткові санкції за невиконання рішення не очікую, особливо після того, як Росію повернули до Пар'є. Ось що каже речниця українського МЗС Катерина Зеленко. Наші посли в ключових столицях проводять зустрічі з тим, щоб виробити
зробити спільні кроки для того, щоб продемонструвати, що тиск буде посилюватись, і що ми робимо все для того, щоб одного дня цей тягар відповідальності став для Росії непідйомним. Ми будемо використовувати майданчики на міжнародних організаціях, постійній раді ОБСЄ, в Раді Європи поки що, і працювати з нашими європейськими партнерами, ну і, звичайно, Організацією Об'єднаних Націй. Нагадаю, три українські кораблі – катери «Бердянський», «Нікополь» та «Буксир» Яникапу. Російські силовики обстріляли та захопили 25 листопада минулого року в районі Карченської протоки. У полон потрапили 24 українські моряки, троє були поранені. Зараз усіх тримають у московському СІЗО «Лефортово» і звинувачують у незаконному перетині кордону. Самі бранці назвали себе військовополоненими. Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам, прощаюся з вами, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 13:30.